Герої не вмирають, бо пам'ять про них завжди жива. Вона навіки оселиться в серцях сучасних та майбутніх поколінь. Війна, яку принесла на нашу землю Росія, забрала життя багатьох українських захисників. Лише Балтська громада вже втратила 22 своїх героя. Незламних, мужних і палко закоханих в Україну. На честь великого людського подвигу та з метою вшанування пам'яті викладачів, працівників, студентів Балтського педагогічного фахового коледжу, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни, в освітньому закладі 13 грудня відкрили меморіальну дошку. Присутні на відкритті зазначають, дошка слугуватиме постійним нагадуванням для кожного, якою дорогою ціною виборюється право бути українцем, жити в своїй державі та будувати її сьогодення і майбутнє. Шановні колеги, з метою вшанування пам'яті викладачів, працівників, студентів Балтського педагогічного фахового коледжу, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, ми сьогодні відкриваємо меморіальну дошку. Слово надається голові предметно-циклової комісії соціально-економічних дисциплін лекарю Анатолію Михайловичу. Я дуже добре пам'ятаю, як майже півтора десятиріччя тому ми з вами в урочистій обстановці відкривали попередню табличку, яка була присвячена вшануванню пам'яті наших студентів, викладачів, працівників, які загинули під час радянсько-німецької війни в ході Другої світової. Пройшов час, і ми вимушені оновити. Це не означає, що ми забули жертву українського народу, яка була принесена у перемогу над нацизмом в Другій світовій війні. Її неможливо забути, тому що загинуло, прямі демографічні втрати складають до 10 мільйонів осіб. 28 тисяч сіл і 714 міст були знищені. Близько 7 мільйонів українців воювали у складі антигітлерівської коаліції, 3,5 із них загинуло. Але історія повторюється на наших очах. Наш історичний ворог Росія, так як вона це робила століттями, знищуючи автономії козацькі, січі, депортуючи, репресуючи, голодоморячи, з 2014 року вони знову хочуть знищити нашу ідентичність, наш народ, націю, нашу державу. Тож ми вимушені сьогодні вшановувати, на жаль, уже жертви загиблих наших працівників, студентів. Ми не знаємо на сьогодні і не можемо знати в умовах воєнного стану, скільки загинуло насправді. Сьогодні ми оперуємо такими іменами, як Юра Верлан, наш працівник, який загинув, помер від ран, отриманих під час війни. Ми пам'ятаємо Женю Цекова, студента 42-ї групи. Дуже хочеться, щоб на цьому цей відлік і завершився. Але це війна, український народ буде ще привносити свої жертви. Проте ці жертви не марні. Жертви всіх поколінь українців і поколінь наших працівників, викладачів, студентів не марні. Перемогли нацизм, перемогли комунізм, переможемо і рашизм. Слава Україні! Шановні друзі, слово для виступу надається Ткачу Петру Остаповичу, завідувачу Балтським краєзнавчим музеєм, викладачу географії нашого закладу освіти. Мабуть, немає такого місця на землі, і особливо на нашій українській землі, якби до сьогоднішнього дня не збереглися ось ті пам'ятники, на яких викарбовані імена наших земляків, наших українців, всіх тих, хто захищав Україну в роки Другої світової війни, від Фінляндії до Японії. Були наші земляки, захищаючи честь, незалежність нашої держави. Кажуть в народі, що поки є пам'ять, допоти сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Воно так в дійсності. Адже тільки за роки Другої світової війни на терені нашого Балтського краю пішли наші земляки захищати свою вітчизну. І понад 4,5 тисячі полягли на полі бою. Сьогодні 22 наших земляків з нашої громади увійшли як журавлі. Пам'ять кожного із нас. Як сказав Анатолій Михайлович,
хай це число не додається. І сьогодні кожна із нас повинні в серці своєму, виховуючи своїх студентів, ми повинні зробити все для того, щоб вони зберегли пам'ять всіх років, всіх тих випробувань, які випали на долю нашого українського народу. Це свята пам'ять, це святий обов'язок кожного із нас, хто живе на цій українській землі, дихає українським повітрям. І сьогодні радієш про те, що не згасає пам'ять, і вона не згасне ніколи. Слава Збройним силам України! Слава нашим героям! Дозвольте надати таку можливість, честь відкрити пам'ятну дошку студентці 4-го курсу, студентці 42-ї групи, відмінниці навчання, стипендіатці імені Героя Небесної Сотні Дмитра Максимова. Це Марія. Вважаємо, що це історичний момент. Дівчинка Марія зараз відкриває пам'ятну дошку і має право перша покласти квіти. Пропоную вшанувати пам'ять захисників і захисниць хвилиною мовчання. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в пам'яті, в наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Сьогоднішнє відкриття меморіальної плити в честь загиблих студентів і викладачів Балтського педагогічного училища є дуже важливим фактом, тому що це пам'ять, а пам'ять вона безмежна. Доки є пам'ять, доти будуть жити імена тих, хто ціною свого життя заплатив за перемогу в Другій світовій війні. Бо доки є пам'ять, сьогодні буде пам'ятати кожного воїна, який загинув в сьогоднішній війні. Тому що тільки людською пам'яттю пишеться історія. Історія, яка сьогодні із 12 століття, це історія нашого українського народу, нашої української нації. А вона переплетена перемогами, вона переплетена великими стражданнями. Збережемо цю пам'ять навіки. Дуже важливе значення має відкриття меморіальної дошки не лише для нашого коледжу, але й для всієї Балти, тому що ми будемо завжди згадувати і пам'ятати наших славних героїв, наші Збройні Сили України, які нас захищають, допомогою яких ми ходимо на навчання, радуємося кожній миті. Слава Україні! Героям слава! Ця дошка закарбує навіки в наших серцях, в наших душах ті подвиги наших викладачів і студентів, які зараз воюють із Росією, із таким агресором для нашої країни. Це буде нагадуванням для нас студентів, для наших викладачів, що потрібно шанувати нашу незалежність, наш народ та нашу країну.